Зараз поруч зі мною знаходиться голова Ради оборони міста Кривий Ріг Олександр Вілкул. Олександре, я дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. І перше питання, чи вже доведено, що ці ракети були випущені із Джанкою, і це були іскандери? Да, проведений аналіз, і це точно з Криму, і це точно балістика. Не Іскандер, а Іскандер-М. Є Іскандер-К, тут Іскандер-М, тобто це балістичні ракети, з якими дуже важко боротися нашому ППО. Тобто вони їх просто не бачать, бо сигналу тривоги мешканці міста не чули цього разу? Нам дуже, нашим військовим дуже важко і бачити, і боротися з балістикою, саме з балістикою. Скажіть, будь ласка, є у вас особисто, от мені цікаву відповідь, чому цивільний житловий будинок, чому мирні люди потрапляють під обстріл вже вдруге в Кривому Розі? В Кривому Розі було вже більш ніж... За останні два місяці, я маю на увазі. Ну, згоден. В Кривому Розі було більш ніж 60 обстрілів з початку війни. І це третє влучання в багатоповерховий будинок. Там, де, на жаль, зруйновані квартири, там, де загиблі люди. Ну, іншого пояснення, окрім того, що росіяни – це терористи, і вони ведуть війну як терор, і хочуть нас просто залякати, там, демотивувати людей. Іншого пояснення немає. Які настрої містян? Ви знаєте, ми тут попрацювали, працюємо вже від ранку, і я поспілкувалася з людьми. Я бачу, що там створено штаб, де люди записуються, реєструються на отримання допомоги. І настрої досить, ну я не скажу позитивні, бо це горе, але досить оптимістичні. Ви відчуваєте ці настрої міста, містян? Чи після цих двох, скажімо, таких гучних масштабних атак, можливо, ви відчули, що люди їдуть з міста, їдуть, шукають десь безпечних міст по Україні або навіть за кордоном? Панічних настроїв немає. Кривий Ріг згуртований, Кривий Ріг бореться і працює на перемогу. Ви правильно кажете, люди відчувають підтримку. Кривий Ріг – одне з там, двох відомих мені, ну, небагатьох міст, яке надає досить велику підтримку саме з міського бюджету людям. От, перший, там, де у нас було влучання, багатоповерховий будинок, це в грудні минулого року. Люди вже в лютому отримали від міста, з міського бюджету, кошти на повне відшкодування вартості квартир. От той, що був у нас враження, там два під'їзди, 40 квартир, то що був наприкінці червня, там вже пройдені всі процедури, а процедури такі. Спочатку проводиться інструментальне обслідування будинку, чи можна встановлювати, чи не можна встановлювати, потім оцінка квартир, а потім вже допомога. Так от, по всім 40 квартирам люди виплати почнуть отримувати, ну, там, на наступному тижні буквально. По тут один під'їзд 100% зруйнований, його відбудувати, мабуть, буде неможливо. Зараз люди отримали по 40 тисяч гривень. Це така єдиноразова матеріальна допомога, ну, щоб прожити якось цей місяць. Люди вже отримали 25 квартир з 36, ну, інші оформлюють документи. Потім також тут буде інструментальне обслідування дому, оцінка квартир, ну, це роблять спеціальні державні установи, які мають ліцензію. І потім ми також будемо виділяти гроші з міського бюджету, людям компенсувати повну вартість квартир. Ну, наше місто одне з небагатьох, хто так допомагає в Україні. Окрім того, можу сказати, що з 82 людей, які постраждали, 7 лише залишилося в лікарнях в середньому стані. Хто був в важкому та надважкому, всіх виходили. Також тут навкруги більш ніж 1000 там, квартир та частних будинків були пошкоджені, всі отримали будівельні матеріали, 30 бригад комунальників досі працюють. Тобто надається дуже суттєва допомога. Я вам дуже дякую, Олександре, за ту роботу, яку ви робите. Дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. І бажаю, звісно, менше таких приводів для зустрічі і віри в перемоги.